відчуваю себе прямо директором МВФ. Вони, напевне, теж там сидять тако і позіхають, і кажуть: «О, Боже, Україна! Борг 20 мільярдів! Ха-ха-ха! Що тут такого?» Вера! Вера! Фу, блін! Сашко! Чого ти кричиш, як не знаю, хто я тут чуть не з'їла свій зошит, думала, податкова? Вибач, то я від емоцій. Звісно. Уявляєш, мені дають помічника! Справді? Ага. І як того помічника звати? Рекс чи, може, Шарік? Та який Шарік? Це людина! Доктор Ватсон. Так, та хто б там не був, ми тепер з ним вдвічі більше злочинів розкриємо. Звісно, розкрити. Слухай, у нас же ж тут, як це його, Кобиляцький Гарлем, да? Кобиляцький Гарлем. Что-то очень криминальное. Знаешь что? Я тут вчера бачила, как на подвір'ї у баби Параски півень курицю топтав. А це 152 стаття зґвалтування. Лі, Вера, ну, я серйозно. Мені півгодини назад позвонили і сказали: «Зустрічай». Угу. Мабуть, дуже досвідчений оперативник. Ага. І прізвище таке вагоме. Кремінь. Ну да. Ну, ви в курсі. До речі, ви до нас самі напросилися, чи вас направили? Ну, відповідь – це десь посередині. Так? Да? Ми, до речі, знаходимося зараз посередині села. Вам у нас це сподобається, да? Село спокійне, народ дружній. О, ось дід Петро, знайомтеся. Добрий день. Добрий день. Сашко, тобі нарешті заміну прислали. Лопнуло терпець у начальства. А це, дід Петро, не заміна, а напарник. Знайомтесь, Єлизавета Олександрівна. Напарник. Дуже приємно. Дід Петро. Якщо у вас в поліції усім таких напарників дають, то я готовий до вас записатися. А ми не проти. Тим більше планшет у вас вже є, а зараз без гаджетів нікуди. Добре, що ви це розумієте, Лізонька. От Сашко досі, наприклад, комуналку на щотах рахує. Продовжимо обхід. Ти басіки в мене цієї, які макулатури для розпалу печі, не? Може, підставка під меблі? Хай вам Бог помагає, куме. Так я ж не проти, куме. А що ви такий енергійний? А ви що, не в курсі? Ви що, все село гуде, як вулик? Сашу з області напарника прислали. І знаєте, чого фішка? Ну, удивіть мене. Оцей напарник, кум. Напарниця! Та ти що? І Саша от якраз зараз ходить з новенькою по селу, так би мовити, демонструє їй свої володіння. Попередив, що буде знайомити новеньку з усіма, в кого є проблеми з законом. Обіцяв, куме, до вас зайти. В смислі? Подожди. Це він, виходить, на нас намікає? Нічусь. До гадалки не ходи. Щас про нас новенькі всякі казочки розказує. Угу. Ну тоді, куме, в мене стосовно цього візиту є дуже інтересний план. Ти би бачила його лице? Задоволене, неначе у нашого президента після надання безвізу. Ти що? Він ледь не танцював. Хто президент? Обидва. От стопудов, він її випросив собі навмисно. А навіть якщо й не навмисно, то мені буде дивитися на неї скромніше. Віронько, мені здається, ти перебільшуєш. У того всього є інша сторона. Знаєш що, Яринко, він на ту іншу сторону теж п'ялиться. Та я не про то. Я про те, що тепер йому в дільниці хоча б буде з ким поговорити. То я раз прийшла, а він з відром розмовляє. Навіть посварився із ним. Слухай, ти не розумієш? Він же всюди з нею ходить. Отако, отако. Таскає її зараз по селі. А мені за цілий день
одну малесеньку смс-очку написав. І то з помилкою. Це сядь, я тобі покажу зараз. Я тебе копаю. Ну скажи, ну що мені цим робити? Так, Віру, якщо не хочеш, щоб він заліпав на новеньку, то треба зробити так, щоб він виконував свої прямі службові обов'язки. Господи, в нього тих обов'язків як кіт наплакав. Ну да. Але ж ти можеш зробити так, щоб в тебе тут щось сталося. Я тебе умоляю, що? Та будь-що. Але для розслідування цього будь-чого він має бути поруч із тобою. Хороший дік. Ось тут один з них живе, а інший ошивається. Якщо цих двох своєчасно не зупинити, то на місці нашого села була б непридатна для життя вижжена земля. Тому за ними треба дуже уважно спостерігати. Ходімо в хату. Так, зрозуміло. Будь ласка. От, але ж, ну ви бачите, зараз, ну це просто неможливо. Просто неможливо. Я зроблю все можливе. Ми, мабуть, підемо. Так, да, не сміємо вас затримувати, будь ласка. Да. Куми, на чому ми там зупинилися? Мені 13 минало. Я пас ягнята за селом. Кумедні вас правопорушники. До речі, як у вас з обідом? Нормально. Якраз зараз. Півгодини. Можемо в участку і пообідати. А можна я вдома пообідаю, а потім зустрінусь в участку? Ага. Добре, тоді. Звичайно. Тоді приємного апетиту. Дякую. Сашко! Сашко! Швиденько побігай в магазин. У мене там то, як цього, злочин. Віра, ну який злочин? У мене перерва. Яка перерва? Марш до крамниці! Давай, давай, давай! Ну, що трапилося? Хтось вкрав ключ від кладовки. Та ти що? Ось цей? О, мабуть, закотився. Віра, яке закотився? Ми ж з тобою разом вигадували місце, де його ховати. А, то ми разом робили. Та я, мабуть, забула. Слухай, раз злочин розкрито по гарячим слідам, сідай. А я буду тебе пригощати смачненьким. Ні, вибач, у мене вже обід закінчується. А мені ще треба напарницю у стан справ вести. Ага, давай. Яринко, переходимо до плану Б. Я вибачаюсь. Жіночко, а це ви замість Сашка, да? Ну, не замість, а разом. Слава Богу, Віра цього не чує. А чуєте що? Можете мені допомогти? Так, звичайно. У мене цей кошеня на дерево залізло. Велике? Ну, так, да, ви знаєте, метри за три. Таке велике кошеня. А, ні-ні, я за дерево. А кошеня манюньки на долоні поміщається. Ну, добре, підемо. Да? О, дякую вам. А ось і я. О! А чого це ми запізнюємося? Сашко, у мене знову біда. Вєр! Якщо це знову ключі? Та які ключі? В мене диверсія! Ого! Ого! Ну і? Щось я не бачу ні диверсії, ні диверсантів. Ну, Сашко, ну роззуй очі, в мене вже світло пропало. Тебе тупо пробки вибили. Серйозно? А що вважаєте за спасіння молодої, сексуальної, привабливої продавщиці?
Я бажаю, щоб ти мене не відволікала від справ. Угу. Сашко. Так, тихо. Покидаємо приміщення через вікно. Нащо? Так треба. Потерпів фіаско. Та-да. На мене вже сусідські діти волком дивляться. Бо я то їх нещасне кошенято на дерево зажбурну, то в яму. Ну і що нам робити? Знаєш, Віра, нам потрібен справжній злочин. Щоб Сашко собі мізки поламав, розслідуючи його. Тобто ти пропонуєш, щоб ми? Та щас. Для цього в мене є інша пара кандидатів. Тобто ви пропонуєте нам вночі вдертися в магазин і зробити тут гармиди. Ну, десь так. А. Мені здається, ваша жінка опилася простроченого кефіру. Угу. А Віра випадково головою вдарилася об ваги. Угу. Ви за кого нас маєте взагалі, а? Ну, хлопці, це ж допомога. Ну, дивіться, що я для вас підготувала. А? Щоб відбитки не залишати. Дожилися. Рідна жінка штовхає рідного чоловіка на злочин? А я ось ще підготувала. На голову вам. Щоб вас ніхто не впізнав. Прошу пояснити моїй жінці, що пошарпана спина – то не сліди зради, то є наслідки нападу Чупакабри, який дещо й помаду вкрав. В зв'язку з цим прошу провести експертизу. Бачиш, з чим доводиться працювати? Серйозна справа. Сашко, все, мене пограбували. Так, Віра, ти знов за своє? Та ні, мене реально пограбували. Пів крамниці винесли, такий беза там залишили, як після твого дня народження. Ой, вибач. Да? А чому ти так радієш? А так я це... Я радію, тому що в нашому селі є досвідчений дільничий, який може миттєво розкрити цю справу. Ну що, напарник, перша наша з тобою спільна справа. Пішли? Так, Сашко, так... Ти можеш і сам впоратись без помічниці? Так, але мені потрібно перевірити рівень підготовки напарника. Тому за мною. Хлопці, ви просто молодці. Це як його, Маріарті? В порівнянні з вами просто хлопчисько. Тільки не забудьте все повернути, то що вкрали. І не дай Бог нічого не загубіть. Сми. Яринчко, ми взагалі-то, проспали. В смислі проспали? Ну, ми то його. Після тої вашої пропозиції трошки перемандражували. І трошки випили для храбрості. І потім не трошки. Угу. На його. Злочинців було двоє. Ага. Працювали швидко, впевнено. Були тут неодноразово. То понятно. Злочинців завжди тягне на місце злочину. І ще будуть. Їсти ж хочеться. Обидва були одного зросту та повної статури. Ага. Це видно по глибині сліду під вікном. Ага. Вищий сорт, 7,50 за кіло. І, здається, відбитків пальців ми не знайдемо. Чому? Вони що, ротом все виносили? Добрий день, Віра. Так, Яринко, у нас тут слідчі дії. Та я на минутку. Віра, можна тебе? Ну. Та ладно.
Ага. Ой, Віруня. Вівет, що з тобою? Ну що з тобою? Людину пограбували, от нерви здають. А, ну да. Я з нею побуду, щоб вона нічого лишнього не зболтнула. А що? Кажу, працюйте, панове, працюйте, я тримаю її, все. Незручно все-таки, куме, з Вірою вийшло, да? Незручно перед суддею останнє слово промовляти, а потім вечір в хату вітатися. Ну, що сталося, то сталося. Ваша правда. Але, знаєте, та ідея мені зразу не сподобалася. Серйозно? Так. Да. А хто клікухи нам придумував, а? А хто погріб звільнив для краденого? Хлопці, а ви чули? Віру пограбували. Та чули. Ви не ображайтесь. Я спочатку на вас подумав. З якого це переляку? Не обіжай. Це репутація, Вітя. Але Лізонька сказала, що це були зальотні. Ага. А ви що думаєте про то все, дід Петро? А? Я думаю, що ті зальотні можуть прийти на місце злочину, щоб розвідати обстановку стосовно слідства. Мудре. Доброго дня, шановні. Доброго. Доброго. О, піду візьму планшет, мабуть, вже зарядився. Слухайте, куме, а все сходиться. Що сходиться? Ну, ви того мужика знаєте? Ні. Значить, зальотний? І що? А куди він пішов? В магазин, напевно. Молодець. А що тільки що дід Петро сказав? Ви думаєте, що... Пішли. А ти що? Ну все, я закінчила. І що там, напарник? Є надія на розкриття справи? Сашка, ми його спіймали! Так! Да, в'яжіть його! Сергій? Привіт, Ліза. Як ти мене знайшов? Ти забула, хто я такий? Ля-ля. До речі, а хто ви такий? Слідчий з особливо важливих справ, майор Хомутянський. Дуже приємно. Лейтенант Теренчук, дільничий інспектор. Отже, він поліцейський, а я переможниця конкурсу краси. О, ну і що далі, що далі? Він вважав, що не вартий мене, що не зможе забезпечити той рівень життя, яким, на його думку, живуть у шоу-бізнесі. Блін, зараз лусну просто від нетерпіння, ну? Ну і що, я вирішила стати поліцейською і доказати йому, що кохання для мене на першому місці. Капець. І що будете далі робити? Угу. Чесно, не знаю. Ну, дівчата, де у вас тут відділ по збиту краденого? Що? Знайшли? Знайшли. В сусідньому селі. Для моїх хлопців таку справу, як горіх луснути. Заносьте! Так зачекайте. А це що, вони вам допомогли злодіїв спіймати? Ну, підготовку проводила моя оперативна група. А на важливому етапі повернення вкраденого я скористався допомогою ваших орлів. Молодець, Юрчик. Здається, все на місці. Завтра оформимо протокол. А чого завтра? Знаєте, шукуми, давайте так, ми з вами обидва знаємо, що не могла ваша жінка просто так тупо вас взяти і вигнати з хати. Куми, ну ви ж знаєте цих бабів. От, бачите, цього разу їй не сподобалось, що я забув про нашу річницю. Та ладно. Ну я вам скажу, куми, то ви ще легко відкараскалися. Відкараскатися, відділатися, викрутитися, освободитися від чого-либо неприятного. Яринка б мені за це... Я навіть не хочу уявляти. Тому в мене все чітко. В мене всі важливі дати записані в моєму органайзері. Ось, наприклад, через 3 дні у нас з Яринкою річниця нашого першого побачення. От, так. Да. А якщо все заздалегідь продумано,
То і гроші на подарунок вже зібрані і чекають свого часу в заветному місці. Так, да, звісно, не пощастило куму. Такий молодий, а вже така застаріла пам'ять. Ну нічого, у таких людей, як він, то частенько буває. Не поняв? А де заначка? Куди я її дів? Де ці гроші? А завтра на утро все згадаєш. Все буде хорошо. Тільки не переживай. Лучик, а чого ти не спиш? Та щось не спиться. Ти спи, спи, Яринечко, спи. Я не поняла. А що це за преждевременное отсутствие? Останній Юрчик прокидався раніше за мене. Та ніколи такого не було. Юрчик, а чого ти так рано встав? І що тут взагалі проїздить? Що це за розкопки такі? Це... Як його, я просто... Що? Мені просто не спалося, і я вирішив... ну, о, да, так. Я вирішив пошукати паяльник. От. Ну, просто кум за нього вчора питав. І а на що йому? Ну... Він що, паяти щось буде? Да. Він буде паяти, да. Моя ж ти розумниця. Точно, паять. Звісно, паять. От через таких хапух в країні думають, що ми усі хабарники. А це ж не так, пане міністр? Чи ви від мене щось скриваєте? До інших новин. В Полтавській області було викрито незаконну плантацію коноплі. Так, це часом не в нас? А ні, це в сусідньому селі. В ході обшуку у місцевого жителя було знайдено понад 100 кілограмів коноплі, готової до збуту. Вартість вилученого зілля на чорному ринку становить понад 1 мільйон гривень. А, мені б такого місцевого жителя. Я вже одразу підвищення отримав. Ага. Алло? Так, пане майор? Я. Доброго дня, дід Петро. А, Сашко? Знову розслідуєш убивство Кеннеді, одразу скажу, то був не я, бо в той день був десь тут у селі. Ха, тільки поздороватись встиг, а він одразу ж почав мені ману напускати. Напускати ману. Морочить голову. Дід Петро, ну ви як скажете. Тут точно щось не те. Треба якось допитати старого. Дід Петро, а це що у вас, новий планшет? Це, Сашко, останнє слово техніки. Такий планшет у нашій країні з'явиться аж через кілька місяців. Уявляю, скільки бабла він за нього віддав. Я дивлюсь, ви взагалі багато витрачаєте на ці ваші гаджети. Ну, витрачаю трохи. Хочу бути в тренді. Ну, звісно ж, з твоїми оборудками. І що? На це все вам вистачає вашої пенсії? Зараз подивимось, як ти будеш викручуватись. Слухай, Сашко, а що це взагалі за допит? Чого? Як він дізнався? Що робити? Так, тільки без паніки, треба відступати.
точно. Я ж участок забув закрити. Ага. Бувайте, дід Петро. Що це було? Думаешь? Уверен. А ты? Лягай спать. Гірше не буде. Бо куди ще гірше? Ну, тут є. Ну, тут є. Ну, і тут є. Навіть не знаю, що робити. Що? Мабуть, у себе там в інтернеті чергову партію наркотиків замовляєш? Зараз я тебе виведу на чисту воду. Доброго дня, дід Петро. Знову прийшов погратися в детектива. Так, він точно щось знає. Переходжу до плану Б. Так, а який в мене план Б? Взагалі, який був план А? Треба знову відступати на деякий час. Та ні, я просто повз проходив, та й думаю, привітаюся. Все, я пішов. Так йди вже. Все ж таки добре, що він вирішив міліціонером стати, а не лікарем. Ну, якщо не тут, то я не знаю. Юрчі! А що тут коїться? Ти що, шукаєш? Ні, тут теж, ну, просто ж лужа збиралась постійно. Ти просто не в курсі ж, навірно. І що, і що? Ні, я ще підкопаю її трішечки, зарівняю, і все, і вже вона не, ну, не буде збиратися. Підкопай. Підкопай. Ісо. Чого ти, блін, раді? Алло? Яринко, привіт. Я забула? Та ти що, я серйозний чоловік, я нічого не забула, уже замовила. Ага, чекаємо, так, давай. О, чорта, я ж забула. О, це ж треба з першого разу. Так, баба Груня. Алло, баба Груня? Доброго дня, як ваші справи? Дякую, в мене теж все добре. Хотіла вас тієї травички замовити. Ага, да. Та, що поміцніше. А коли можна забрати? О, дякую, Валерчик підвезе, да. Все, дякую, до побачення. І тут немає. Дай Боже, куме! А що це ви? Опять рішили на подвір'ї на авто шукати? Чесно, куме. Понятно. Ми ж з вами куми! Елементарна довіра! От і я гадав, що між нами є довіра. І щось мені підказує? О, заначка! Руки! І що я маю це зрозуміти? Твоєму Юрчику треба провести сеанс психотерапії. Да? До речі, колись я був відомою людиною у цьому. Да? Так. І що, думаєте, це допоможе? Гірше точно не стане. Пішли. Це правда. Ну, Віра, ну, ну як же це так, а? Ну, як вона взагалі могла зв'язатися з наркоторгівлею? І ще, каже мені така, Валерчик підвезе. Наче вона давно цим займається. Ой, я так не хвилювався з тих пір, коли ще бригаду дивився. Хоча я
і сам хотів таку справу розкрити. Ой, але ж це Вера. Так. О, треба її мовити на добровільне зізнання. Ага, поки ще не пізно. Так, точно. Куби! Схаменіться! Юрчик! Юрчик! Та що це таке? Це що за півдня, що бої тут, га? А знаєте, Шуко? А я, мабуть, дитину ще раз похрещу! Стій! У мене був нормальний куба, я такий психопат! Юрчик! Як ви! Ну, все! Все я сказала! Куме! Дуйте додому, зараз не до вас! Давайте! Думаєте, тут хоч щось допоможе? А я бачу тут не тільки безсоння, але спиток не збиток. Спиток не збиток. Попитка ні питка. Юрчик, пішли до хати. Дід Петро хоче з тобою про дещо поговорити. Пішли, пішли, котусику, давай. Пішли, давайте. Сюди, сюди. Ось, будь ласка, як і просили. Супер. Дякую. Бабці, привіт. Ти тобі з твоєю безсонню. Спасибо, дід Петро. Але ви мені тут точно не допоможете. Невже ж баба Груня? Точно. Вона клас. Так, ну, як же це таке може бути, га? Наркопритон прямо перед моїм носом влаштували. Так, треба взяти себе в руки і прикрити цю банду. Тим більше, що мій помічник завжди зі мною. Так, часу немає. О! Будемо діяти нестандартно. Так, а як це правильно заварювати? Та як мені віну? Так? Взагалі нормальний. Це трав'яна настойка для Юрчика, щоб він міг заснути. Да. Да. Справді? І чого ж він тоді не спить? Короче, ви всі заарештовані. Успокойся, все, хвати. Я не сплю, тому що вже третій день не можу знайти свою. Що таке? А як же кур'єр? Я ж його сам бачив. Слухай, забери ці вила. Це Валерчик, онук баби Груні, яка передала настойку для Юрчика. Валерчик? Ха! А я дивлюсь і не можу зрозуміти, звідки я його знаю. Ну, якщо у нас вже все так гарно склалося, то пропоную сьогодні вечором зібратися у нас, відсвяткувати нашу нестандартну річницю. А наш участковий ще той Джеймс Бонд, так? Да? Ого, і докажи. Блін, де ж та заначка, а? Юрчик, а як ти запам'ятав цю нашу дату? Юрч. Ой, ну заснув, нарешті. Слухайте, а це піджак. Аж да! Юрчик! Ти хочеш, щоб і я до лікаря пішла? Заїкання лікувати? А що в поліклініці сказали? Що? Сказали, що якщо я ще раз вместо бахіл кульочки на ноги одіну, вони мене не впустять. Ой. І оце, довідку яку здали. Господі, і що? Ногою виписували. Походу. Глянь, ну нічого ж не понятно. І мер так сказав і лікар. Поки йому конячок з конфетками не вручив. Не. Ти можеш не вчитуватися, це безполезно. Думаєш? Ну, все одно ти нічого не поймеш. Ти ж не фармацевт.
Хоча фармацевт вже нічого не поняв. Тільки оце аскарбінку мені дав, і все. Чекай, а це що таке? А це? Ну це. З пенсіонерками за місце в черзі бився. Вони мене чуть не порвали, прикинь? Тими палками, як нунчаками, так. Шел! Шел! Чекай, Юрчик. Що? Тут щось про серце. Де? Ну от, щось із серця. Юрчик, що? Не бійся сказати мені правду. Я так і знала, що в тебе проблеми з серцем. Кого, в мене? Де? Від серцевих нападів. І облисінь. Чуєш? Це ж була просто простуда. Звісно, просто простуда. І вона дала ускладнення. Таке буває. Тепер я розумію, звідки в тебе віддишка навіть по дорозі від хати до магазина. Звідти, що треба поспішати. Магазин та до 11 продає. Віддишка. Юрчик, а може ти вже давно про свою хворобу знав і намагався гори залити алкоголем? Юрчику, ну чого ти мені не сказав? Хотів мене вберегти, а я тебе не вберегла. Слушай, Яриночко, харе рюмсати. Рюмсати – плакать, хникать. У женщин – средство для маніпулювання мужчиной. Ну що ти от в самом ділі? От це хлип-хнип-хнип-хнип. Я ж в кінці концов не вмираю вже, ну. Тихо. Не нервуйся так. Тобі в твоєму стані не можна. Піди краще приляж. Давай. Так я ж на базар збирався. На базар я і сама з'їжу, а тобі не можна навантажуватися. Давай, в ліжко. Та може ти і права? Звісно, права. Може мені лучше і полежать? Що ти сразу і не подумав? Що ж це робиться таке, а? У людей ні стида, ні совісті. Я думав, що безпреділ це коли міліцію в поліцію перемінував. А тут таке. Нема кому розказати. Як же важко зараз звичайному, відповідальному поліцейському. Я тільки в відпустку зібрався. Добре, Сашко. Заінтригував. Що там в тебе сталося? Не питайте. А ну, хорошо. Коротше, слухайте. Вирішили в нашому сільському клубі зробити ремонт. Та ти що? Нарешті. Бо я на нього ще в 81-му скидувався. Ну от. Значить, завезли вагонки на 1003 гривень. Так. Акуратно склали біля клубу, застелили клійонкою. Ага. Все під моїм чітким керівництвом. Ага. І варто мені було відлучитися на одну хвилину по важливій справі. Так. Довіри в магазин джмік залити. Приходжу. Ні вагонки, ні клійонки. Ну що ж, нема чому дивуватись. Значить, ще деякий час танцпол нашого клубу буде прикрашати не тільки світомузика, но і плясень. Це прям як у моєї молодості. Дід Петро, а може то ви ту вагонку того? Ну, так би мовити, щоб ті гроші відбити, що ви скидувались. Сашко, що ти верзеш? Та що воно мені треба? Я ж тоді в рублях скидувався, дурень. Да? Ну нічого. Будемо шукати. Трай! Юрчику, от куди тобі в твоєму стані дрова колоти, дай сюди. Дрова колоти? Ну ти як маленький. А, ну так, да, дрова колоти, точно. А що ж мені тепер, Яринка, що без діла сидіти? Ну нічого страшного, що перший раз чи що? Це ти на що намікаєш, що я... Котусику, я до того веду, що тобі в твоєму стані... Я не зрозуміла, Сашко, до чого ти ведеш? До того, що, можливо, і не було ніякого джміля.
А то був твій відволікаючий маневр, так би мовити, виманити мене подалі від вагонки, поки твої пособники її крали. Що ти мелиш? Скажи мені, будь ласка, оця поліцейська фуражка, мізки тобі не передавила? Ну нащо мені твоя вагонка? Ну, зрозуміло, нащо. Ти вже мені не перший місяць говориш, що у тебе в магазині дах тече. Послухай мене сюди. Мені здається, що дах тут тече тільки у тебе. І якщо ти зараз не перестанеш молоти дурниць, то я добре тобі його полагоджу. Так, Віра, ну ти цей, заспокойся, то я так шуткую працюючи. Чи працюю шуткуючи? Іди вже звідси, працівник-жартівник. Сам взяв і розігнав моїх пособників. Тепер навіть ніхто квітів мені не дарує. Ой, да, Яриночко, да, оце хорошо. І там під лопаткою хорошенько, да, о, да, отут. Хорошенечко розімни так. Юрчик, а ти ще не голодний? А ти як думаєш? За 40 хвилин масажу я проголодався чи ні? Все, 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 все. Не нервуй так. Зараз я тобі щось приготую. Угу. Курочку. Угу. Тільки без шкурки. Добре. Ой. Привіт, Боліщів! Ну як там наш Карсун? Та як? Лежить цілий день. Дякую, дід Петро. Яриночко, в мене п'яточка чухається. Дід Петро, а я вас попрошу про ще одну послугу. А можете за Юрчиком приглянути, поки я на кухні пораюсь? А чому б не приглянути? В мене якраз, диви, на планшеті нові смішні відеопідбірки. Буде Юрчика чим розважити. А сміх, як відомо, подовжує життя. Дякую. Юрчику! Юрчику! Скажи на мені, будь ласка, Вітя, де ти сховав вагонки на 3000 гривень? Ну, і про клійоночку не забувай. Угу. Що? Якби я мав 3000 гривень, я би з цієї діри свалив десь в Дубаї. Який Дубай? Дубай. Ти хоч знаєш, скільки туди квиток коштує? От якби мав 3000 гривень, то дізнавбись. Значить, у ході слідства виплила інформація, що ви, пане Віктор, з недавніх пір збираєтесь будувати баньку. Ага. А вагонка у цьому ділі, як то кажуть, би не завадила. Да? Да? Да! Так це не я збираюся баньку будувати, це мій кум Юра. Так. Треба... Чулки-палки. Заходьте! Мир вашій хаті. Дай Боже, куме, а ви де? Вибачте, куме, не зустрічаю. Вже важко ходити ногами. Ого. Сідайте. Що, куме, цей? Правду люди кажуть, не брешуть. Ви на межі життя і смерті. А що ж брехати, якщо так воно і є? Угу. Слухайте, куме, ну, ви таке враження, що за цих декілька днів прям років 10 постаріли. Ну, не прям 10. Слухайте, а це я що вже, може, напевно, проблеми з чоловічою силою почалися, да? Ви не переживайте так. Якщо що, в мене є офігенні травки. Куми, які травки?
Все, апельсини принесли, спасибо огромне, до свидання. Ви мене виганяєте, щоб як старий лев, ти помирати наодинці. Слышиш, нікуди я не йду. Ти мене просто заставляєш нервничати, а мені нервничати, між прочим, противопоказано, категорично. Так що все, спасибо, давай, до свидання. А що у вас за хиря? Хиря, болезнь. Ну, якась дуже тяжола. Не знаю, он. Рекомендовано постільний режим і догляд без усіляких роздражителів. Отак. Ого, нічого себе. Да. Що, прям так і написано? Так, да, прям так і написано. Дайте глянь. А на що воно? Там лікарський почерк, взагалі нічого не понятно. Угу. Куме, до мене самого такий почерк, що дехто думає, що я пишу на євріті. Тихо. Тихо. Зараз. Так, цукор в нормі, лейкоцити в нормі, серце працює нормально. Пан Юрій вдома? Вдома? А ти що, думаєш, пора госпіталізувати? А він що вже, як типовий депутат, тільки проблеми з законом одразу в лікарню лягає? Ага. За мною такі шуточки не пройдуть. Сашко, які проблеми з законом? А, так ви не в курсі. А я думав, ви співучасниця. Не в курсі чого? Вибач, Іринка, не можу сказати, таємниця слідства. То де Юрчик? Бо мені треба його допросити. Ага, да, щас. От я тобі взяла і розрішила розмовляти зі своїм хворим чоловіком, аби він мені лишній раз нервувався. Щас. Але мені потрібно знати, де він був позавчора під час злочину. В лікарні він був. Алібі. А, ну, це ж треба перевірити. Значить так, лейтенант Коломбо. Ану, вдуй звідси швидко, бо зараз будеш власне вбивство розслідувати. Пішов! Пішов, кажу! Ну, коротше, куми, якщо ви мене вже розсекретили, то вже і скриватися, і таїть нічого. Значить, що сказати? Живу я, куми, як в рай. Післяобідній сон, да? А собаку подражнить. А вибрати, який фільм тобі дивитися. Ти, ну, тільки з одної сторони, каже. О-о-о. Тобі так скажу, куми. Я навіть шнурки сам собі не зав'язую. Угу. Ні, ну то понятно, з вашим животом-то. То проблема. З вашим, кстати, між прочим, теж. Ну що, куми, давайте за здоров'я? Да. Давай. Юрчик! О, а що це ви тут? Апельсинчики їсте? Правильно, бо це вітамін С. Ну, не буду вам заважати, я за прищепочками забігала. Скажу вам, куми, як опитний болеючий, нам. В нашому ділі головне що? Головне конспірацію. Понятно. Так. Алло? Лікарня? Скажіть, будь ласка, чи був у вас такий пацієнт з хворим серцем? Юрій Ткач. Юрій Ткач? Так в нього ОРВІ. Що? Ясно. Ай! Щось серці кольнуло. Ой, Вітя, я надію, що тебе кольнуло, бо ти згадав, що ти мені борги маєш віддати, через це так сюди біг. А ти що, не в курсі? У мене теж ці проблеми з серцем. Да-да, і з побрехеньками. Та ні, я серйозно. Це ж хвороби серця, вони ж передаються від батька до сина, від кума до кума. Це ж все на генетичному рівні, понімаєш? Та-да, звісно. А можна ти присяду? Ні, Вітя, не можна. Знаєш що? Цей стілець для активних покупців, а не для тих, хто нічого не купляє. І не для симулянтів. Ай! А чого це я симулянт? Вітя, бо серце з лівої сторони. Ай! Дивися, Сашко.
Дивувалася, як ти ще переатестацію пройшов. Кажу, дайся в бік, мене чоловік з хворим серцем чекає. А? Знову брехня. Я ж кажу, я дзвонив лікарю. І що? У Юрчика не хворе серце. У нього звичайне ОРВІ. А цю хворобу ти спеціально вигадала, ну, щоб від себе якби увагу відвернути. Чекай. Що сказав лікар? ОРВІ? Ага. Ну, зараз хтось отримає за те, що наробив. Гаразд. Про клійонку і вагонку завтра поговоримо. Ну ти нормальний чоловік, а? А що? Ну може це в мене, я не знаю, найважливіший матч за все моє життя. Юрчик, по-перше, ти так кажеш про кожен матч, а по-друге, тобі не можна хвилюватися. А футбол це ж такі нерви. Ну Комзе, ну. Коме, до побачення. Добре. Я ж як досвідчений кум, розумію, що якби зараз з вами лучше. Вже. От на що ти так, а? От скажи. Ну от все, що я, Юрчик, це все для тебе, коханий. І взагалі, я вирішила самолічно взятися за твоє лікування. Спасибо. Так що, давай в ліжко. Дай. Це що, сексотерапія? Яка сексотерапія з твоїм серцем? Постільний режим! Давай, прошу. Такого. Ну, я ж не настільки хворий, ну. Тобі не можна багато розмовляти. Звісно. Отже, оголошую курс народного лікування. По-перше, дієта. В смислі, яка дієта? Жорстка. Каша та молоко. По-друге, п'явки за вуха. Які п'явки ти? Натуральні. Нехай відсмокчуть все зайве. А по-третє, ось. Це ми застосуємо в першу чергу. Треба як слід прочистити організм. Це що? Клізма? Юрчику, та боронь Боже. Це кружка Есмарха. Кружка Есмарха. Медицинське приспособлення для... Коротше, клізма. Відчуваєш різницю? Ні. Зараз відчуєш. Ні. Ну що, громадяни подозріваємі? Ось і прийшов момент істини. Головне, щоб у диктофоні заряду хватило. Лейтенант Теренчук. Справа щодо вагонки і клейонки, тобто просто вагон. Розпочинаємо активне розслідування, бо пасини вже задовба. Що, приніс бутерброди? Ага. А що, це на них земля? Ну, так. Да. Так даже вкусніше. Чи від кого? Від кого це виховає? Від Іринки. Вона мене взагалі залічити хоче. Що це? Вам ж подобалось вроді, ні? Спочатку. Але після трьох клізм підряд, що я більш так не думаю. Ще одна така процедура і в мене серце точно не витримає. Коротше, куме, я більш так не можу. Я хочу во всьому зізнатися. Юрчик, ти де? Яринка, ти що? У мене ж тут спецтехніка! Тіба! А воно весь цей час рядом з нами лежало!
Я взагалі тут не при ділах. Так ану циці, по-перше, що ви там всі робите? Я, Яринко, від тебе ховався. Бо ще одна це, і мені точно капець. Я приніс Юрочку бутерброди, бо та ваша дієта вже його задовбала. А я проводжу розслідування щодо вагонки. Ти мені, походу, диктофон з ладу вивела. А Юрчик тільки почав робити зізнання. Які зізнання, Юрчик? Ну, коротше, Іриночка, там одна неточність з довідкою вийшла. Ну, як з довідкою? Скоріш за все, з лікарським почерком. Понимаєш? Але, ну, давай так. Ти ж, в принципі, сама неправильно прочитала діагноз. Коротше, Скліфосовський. Ну, в мене до тебе є дуже приємна новина. В мене серцем все хорошо. Ой, ура! Ура! Ось тільки запізнився ти з цією новиною, Юрчик. Смисно? Шановні, чекайте. А де ж все ж таки вагонка? Сашко, ти вже задрав з цією вагонкою, ну чесно, ну. Чекайте, чекайте, ви про ту вагонку, яка лежала біля сільського клубу? Ага, от ти і проколовся. Що значить проколовся? Її віднесли в цей в сільську раду. Почався дощ, а вона лежала під дірявою клійонкою. Нічого собі. А я там навіть і не перевіряв. Що? А ти що? Та я коли від лікаря шов, це все бачив. Що? Ну. Ти що? Добре. Всі все вияснили, панове. На добраніч. Даш. Ну що, куме? Оце мій новий винахід. Треба буде листа в патентне відділ написати. Може, мені там якась премія? Фу! Звичайна вода. Конечно. А тепер це? З холодного крану тече холодна вода, з гарячого самогон. Яринка в житті не здогадається, тому що, ну, давай так, хто буде? Здрасті, кумцю. Здрасті, куми, і до побачення, куми. Юрчик, а де твій весільний костюм? Ну, в смислі, парадний. Я не поняв, що твоя мама приїжджає, не давіть Господь? Приїжджає, тільки не мама, а моя подруга. Я з нею познайомилась в Бердянську, коли відпочивати їздила. А. Куми, ви ще тут? Пізніше зайду, куми. Та йдіть вже, ну. Давай, давай, Юрчик. І що, ти обов'язково одягатися? Так, да, обов'язково. Вона прийде не одна, своїм хлопцем, а він відомий бізнесмен. І що? І то, що я сказала, що ти в мене голова сільради. Що ти сказала? А що? Ну от що я мала сказати? Що ти в мене гультяй? Гультяй. Тот, хто любить гулять, а не работать. Ні, ну це нормально, а як ти об'ясниш їм, що ми живемо, ну, м'яко кажучи, скромно? Щось придумаю. Я, між іншим, всьому селу повідомила, що ти в мене голова. Шо? Ну, майже всьому, ладно. А на його, вони вже тут! Струби, струби, струб! Та що ти? Так, мовчи. Слушай. Тихонько. Дуже красивий мужчина. А, ну. Ну, привіт, подруга! Привіт, подруга! Муа! Муа! Це Володька. А це Юрчик. Добрий день. Доброго дня. Ще й двоуха і ніс. Так, да, весело вас тут. Так, у вас, виявляється, ще якісь зі бунгало, бо, якщо чесно, це на дім голови сільради не катить. А це в нас такий стиль. Да, О, це як майонез, так? Да? Він мав на увазі Прованс. Просто Володька недавно продав дуже велику партію майонезу, то йому от в голову запало. Понятно. А, Володимире, ви, крім майонезу, чим ще займаєтесь?
Я? Да. Так я цей, Всім. І перегноєм, і бурштином, і будівництвом. Він в мене такий талант. Закінчив цей польський державний університет імені Гашика. Круто. В смислі не п'є? В якому смислі не п'є? От взагалі не п'є. Взагалі алкоголь не вживає. Бачиш, Володька, я тобі казала, що ти не один. Є ще люди в тому світі? Такі, як ти. Смачно? Дуже. Дякую. Просто. Їж котусику. Віра! Віруня! Цукерки на базу. То я це, перевіряв тебе. Сашко, знаєш що, в мене і без тебе цих перевіряючих хватає. Та я в іншому сенсі. Ось, орієнтування з району прийшло. Ага. Десь поблизу орудує банда циган. Хати обносять. Вже 15 крадіжок. Угу. А ватажком в них є жінка. О, заходить до хати, тарається в довіру і наводить усю банду. Сашко, я тебе умоляю, ну звідки у нас ті цигани? Їм навіть жити нема де, у нас же вокзалу немає. Все одно треба бути на чеку. Ну все, я пішов працювати. Так, так, так. Циган. А може вам ще добавки? А смисл? Ми ж не п'ємо. Ну, тобто я мав на увазі, що це, що все просто так дуже смачно, що я прям переїсти боюся. Дякую. Дай Боже. То що не по-справжньому? Да? Да. А по якому? Ну, просто Яринка хоче випендрятися перед своєю подругою, тому сказала, що я голова села. А відколи ти у нас голова села тире кабель і варить самогонку? Ну. А оце, куле, не ваша справа. І взагалі, от чого ви приперлися, га? Чого я приперся? Так. Да. Тобто, чого я прийшов? Приперся, так. Да. А я прийшов на мітинг в підтримку нового голови. Ски голова мені 100 гривень вина. Прикиньте. Так, ладно. Ще побажання будуть? Так. Два гектара землі біля озера. Так умийдіть вже, ну. Юрчик, нас гості чекають. Тума, я забіг. О, чуєте, дід Петро? А? А ви випадково поблизу циган не бачили? Бачу. Так, так, так. Кого конкретніше? Жінку-циганку чи одразу усю банду? Ні, тільки пса. Якого пса? Баби Галі пса. Його ж Будулай збудь. Що ти? Це серйозна справа, а ви жартуєте. Сань, де ти був, коли я свої серйозні справи вирішував? Де? В проєкті. Та ну! Що? Що таке? Щось тут не сходиться. Юрчик не п'є, а в хаті його самогонку не чути. Боже, Володька, тобі та самогонка вже всюди вижається. Я, може, і бізнесмен з вищою освітою, але нормальну самогонку я за кілометр чую. А хороша була ідея, от кулер в хаті поставити, так? Так, да, то в мене це в кабінеті такий стоїть, і я ж, ну, типа, й вирішив такий, щоб і тут ще поставити, вдома. Взагалі так практично, знаєте, влітку завжди є холодна водичка. Да.
А гаряча? Тоже. Тоже є, так? Звісно. А давайте, Володя, я краще це, напевно, проведу вам екскурсію по селу. Ну, типу, покажу свої ті владіння. Ну, так. Да. А дівчата поки тут посидять вдвоєм, це по-бабськи там попліткують і... Що? Гарний в тебе одеколон. Ага. Спасибо. Так що, йдемо? Ай, добре вас тут. Тільки шумно. Всі ці гуси, кури, качки. Так, а ми це для антуражу завели. Так, ну, знаєш, як в нас прийнято. Якщо голова села, то і господарство має бути міцне. Там поле пару гектарів, сита скотина. А інакше голові ніхто не буде довіряти. Да? Тільки щось по виску свині не скажеш, що вона сита. Танька, ти умоляє, звідки городська пані може знати, як вирощить голодна свиня? Слухай, Іренко, а що ми хлопцям будемо готувати на вечері? Так все вже готово. Да, ще є холодець, котлети, пара салатиків, курочка фарширована, торт в холодильнику, цукерки шоколадні. Да. Ні, ви не подумайте, ми не спеціально для вашого приїзду готувались. Просто Юрчик дуже любить, коли їжі повна хата. Яринко, звичайно, без обід, але твій Юрчик виглядає як повна хата. Ой, це точно. А от мій Володька цього всього не їсть. Він в мене такий гурман. І що ти йому зазвичай готуєш? А, ну, по-різному. То суші, то фуагру, то моцарелу. Моцарелу? Угу. Це такий суп з морепродуктів. Та, я знаю, знаю. Слухай, а у вас є щось з морепродуктів? Є. В морозильнику карась і два подлєщика. Фу, це що? Що фу? Це... Рада, що ви до нас сьогодні завітали. Да. Познайомтеся, це мій гість. От, бізнесмен з Тернополя, між прочим, да. Володимир Ярославович. Угу. Дуже приємно. Да. Таке просто цей, по бізнесу, треба знати просто, як. Бізнесмен. Ну, ми пішли. Зачекайте. Пане голова, а скажіть, будь ласка, як щодо підтримки малого та середнього бізнесу? Так що Юра тепер всім мусить говорити, що типа він голова сільради, прикиньте. Да, прям як у ревізорі. Ага, це там, де фрейм усіх чмирить? Для тебе хто? О, добрий день, Юрій Константинович. Доброго, доброго. До речі, знайомтеся. Це Володимир Ярославович, відомий тернопільський бізнесмен. Дуже, дуже, дуже приємно, дуже приємно. А ви планшет спиртом протираєте, так? Ну так. Да. Але як ви то здорово пронюхали. В цих серветках всього 5% спирту. Ну, дідько, ну пронюхав і пронюхав. Що ви це прикалупалися? Ну. Так ви, значить, бізнесмен. Ну так. А ви, я перепрошую, на ФОПі тепер на третю групу перейшли, щоб витрати мінімізувати, так? Ну, так, так. Щось таке. В мене просто цим це, як, заступник займається, тому я не... Дід Петро, ну що ви причепилися, а? Ну, ходімо, Володимир Ярославович. Зачекайте, Юрій Костянтинович. Ви ж нам обіцяли, що інтернет 3G провести. Говорили, що гроші є. Так, ходімо, Володимир Ярославович, я вам покажу ліпше наше відділення поліції. Так, стоп, а для чого? А що зразу відділення, може? І... Це просто єдине місце, де я нікому нічого не обіцяв. А, ну так, як казав мій дід, гоу! А ще у нас скоро праймері починаються, так що Юрчик зайнятий постійно. Да. А на що ти стільки солі хльоскаєш? Та й буряку ти щось мало поклала, ну ж не червоний буде. Слухай, і ти би вогонь би поменше зробила. А що таке? Економите?
До речі, ти на мою майбутню свекруху схожа. Чого? І то не так, і то не так. І саме головне, все під руку. Ну просто ти готуєш, я не знаю, що мені робити. Заспокойся, такого борща не то, що в селі, в цілій області ніхто не пробував. Ну добре, вибач. Все, не буду тобі заважати, готуй. Давай. Угу. Так, прикмети циган. Яркі спідниці, косинки, прикраси. О, дуже на жінку нашого агронома схожа. А може це вона? Та ні, бред. Заходьте, Володимир Ярославович. Ось тут ми... А то знов загублю. Ще й ці циган! Доброго дня. Так, ну, не з місця. Помаленько покладіть ополонник на підлогу. Ви мене з кимось, певно, путаєте. Нічого я не путаю. Всі прикмети сходяться. Спідниця, косинка, прикраси ці безвкусні. Що? Так не спокійно! Ну що? Допригались, чавеле! Чавела – панібратське обращення к циганам вне зависимости от пола и возраста. Так, а викладу в Інстаграм під хештегом «My Millions». Добрий день, дід Петро. О, дружина голови сільради. Ой, не нагадуйте. Чесно кажучи, вже сама не рада, що ті гості приїхали. Городська леді і успішний бізнесмен. Ну, про леді я нічого не скажу, не бачив. А про того бізнесмена скажу так. Ніфіга він не бізнесмен. Як? А звідки ви знаєте? Та я його розпитав про фінансові теми. Ага. Не в зуб ногой, чайник. Моя бабця і то краще розбирається. Угу. Та ви що? О, значить, ну, ще в нас є клуб, але сьогодні сусіднє село не приїжджає. Помста, ну, що? Ну так. О. Ну, між першою і другою, Юра. Согласен. А я вже і сам собі. І оце прикинь, да? Вона, значить, мені ці макарони на вуха, ще з Бердянська вішала. Нормально, да? Ну, тут ви, звісно, два сапога кіди. Юрчик – голова села. Ні, ну, звісно, твої макарони покруче. Знаєш що? Це була моя відповідь. Не кажи тільки, що ти ще честь села відстоювала. Ну, хоча в цьому є якийсь і позитивчик. Який позитивчик? Ну, Юрчик почав борги роздавати. Ну, як борги? Як голова сільради інвестував в малий бізнес. Ой, та ну тебе, Віра! Так, Віра! Дай на мені пару бутилок мінералки. А ти що, вже захекався циган по селі ловити? А я вже спіймав. І одразу головну. Та ти що? Вона поки що, правда, пішла у відказ. Каже, що приїхала до подруги з Тернополя, але мене так просто не проведеш. Така дитина диво. До речі, у вас вдома. Втрачаєте бдітельність, Яринко? Боже, це ж Танька! Яка Танька? Слухай, ти, Ромале, давай дуй до себе в табір, бо вони його там рознесуть. А? О, Господи. І прикинь, я голова сільради. О, да. А я бізнесмен. Я і сам можу. Я не поняла. Від неї питання був. А. Доброго вечора, о, молоді люди. Здравствуйте. От зайшов на вогник. Хто? Ти хто? О, а я бачу, ви вже познайомились. Ну що, подобається? Хто? Це гібіскус у тебе? Взагалі-то це красула. Красула – род суккулентних растений семейства толстянковые, ну или просто денежное дерево. Шо? Іншими словами, грошове дерево. А.
А грошове воно тому, що не раз стоїть дофіга, да? Взагалі-то вважається, що воно приносить удачу і гроші своїм власникам. А ще щастя, здоров'я і удачі в лічній житті, да? Пане Скептик, вмісто того, щоб критикувати, краще би пішов і двері у кльопи полагодив, бо вона їх скоро винесе в Чіче. Чіче. Хто від такого захоче в Чіхти? То інклюзів же ж. Не поняв. А що це за невідомий транш від МВФ? А звідки він? Так, ти чого вирячилось, а? Ти тут, між прочим, точно не при чому. Ой! Доброго ранку, Юрчик. Саша, якщо що, я не я і хата не моя, так? Та ні, я... Це, я повертаю ваш міні-бар. В смислі? Ну, пам'ятаєш, 5 років назад я вам... Акуратно. Що ж таке? Та ні, просто совпало. Ілі не совпало. Так, а ну-ка, пішли зі мною. Кое-що перевіримо. Дня, Вірунечка, як справи? Привіт, добре. О, а це що за брокколі? Чи, може, це корм для кльопи? Це, як от, це красула. Чи урсула. Краще, не важно, то Яринка принесла. Так а чого ти з неї ходиш? Та на таке, що перевірити. Слушай, Вірунь, а ти можеш глянути в зошит? Є там в мене бурги чи нема? Я, звісно, можу, Юра, але повір, тобі це не сподобається. Так. Так, Юренька. Доброго дня, дід Петро. О, Юрчику, привіт. А що це в тебе за екібана? А ну, підійди. Чекай, так це ж грошеве дерево. Ну, допустимо, що? Ага, нічого, красиве. А на що воно тобі? Яринка просто, ну, типу, попросила, щоб я оце доглянув. Ну, тоді можу тобі сказати по секрету, що вигулювати його не треба. Ні. До речі, а ти в курсі, що це дерево притягує власникам гроші та удачу? Та ладно. Ну, диви, ось. Красула або грошове дерево, талісман, що приносить його власнику гроші та удачу в дім. Але для цього треба його дуже ретельно доглядати. А ну, з цього моменту поподробніше. Ага. Чим краще доглядаєш, тим більше листя. Більше листя, більше грошей та удачі. Бачиш? Угу, бачу. Спасибо, дід Петро, хорошого настроєння. Дякую дуже. Ну що, тепер я тебе буду доглядати цілодобово. Наче вже дорослий, а в таку маячню вірить. Нічого себе. А що це за дружні стосунки? Знаєш, я подумав, що і не таке вже і погане це дерево. Та тим більше і кімната з ним красивіше виглядає. Ну, я рада, що ви... Тихо, ти що? Ай, то ж боляче! Ти знаєш, скільки часу йому правильну енергетику создавав? От ти оце лізеш оце пальцем своїм. Нормально? Чуть не зіпсувала все. Ти що? Ну, вибач. Так, як тут все облаштувати правильно? Юрчик! Тихо, Іриночко, я думаю. О, Анна. Юрчик, а тобі не здається, що ти дещо захопився цим деревом, ні? Що ти таке несеш? Ти же розумієш, що щоб воно душі діло, за ним потрібен ретельний догляд. Більше догляд, більше листя. І що далі? І що далі?
Більше листя, більше грошей і більше удачі. Юрчик, що за бред? Ти сюди, який бред? Диви, я в кармані знайшов. Двадцятку, прикинь? І все? Якщо б... Ну, в магазині борг кудись щез. Я перевіряв, серйозно тебе говорю. Мало того, участковий заходив. Удачі пожелав. Прикинь? Юрчик, а ти серйозно щас? Абсолютно. Mm. Ти ж сама казала, що це дерево приносить гроші і удачу. Та воно реально діє. Ну що ти? Ні, я бачу, діє. На мозок тобі вже подіяло, да. Юрчик, ти за кльопою так не доглядав ніколи. Ти що, уявляєш, якщо вона дізнається про це? Та вона така рада буде, тому що я її сарай поміняю на шикарні апартаменти. А. Тому що це як критикувати, лучше б допомогла з доглядом. Принесла на свою голову. Клятий гібіскус. О, дай Боже кумцю. А Юрчик дома? Ага, так. Да. Дома. Тільки скоро це буде не дім, а якийсь дендрарій. Тримайте. В смислі? Та принесла на свою голову то кляте грошове дерево. Грошове? І тепер Юрчик вважає, що воно йому реально принесе гроші. Уявляєте? Гроші. Напевно, зараз він в нього пилинки здуває. Чи, не знаю, там манікюр дерево робить, чи педикюр. Реально принесе гроші. Та, куме, ви мене взагалі слухайте. Я кажу, Юрчик з глузду з'їжджає через то дерево. Слухайте, може ви якось на нього повпливаєте, га? А, я? Угу. Кумц, звісно, ми ж з вами цей. Сім'я. Дайте мені 15 хвилин. Дай Боже, куме. Здрасте. Я чув, у вас тут якесь грошове дерево появилось. Стій на місці, не підходь, понятно? Да ладно вам, чого ви теж? Це ж просто... Так, а ну руки убери. Не чіпай його, ясно? Йому це не подобається. Прийшов вже. Казала Яринка, що його щось там перемкнуло. Ладно. Коротше, куме, в мене до вас є просто офігітельна бізнес-пропозиція. Сразу ні. Чого це? Ви ж навіть не чули. Куме, останній раз, коли ви пропонували свою бізнес-пропозицію, за нами все село тиждень полювало. Куме, так не розуміє. Це, взагалі, зовсім інше. А от після цієї фрази ми два дні з лісу не могли вийти. Ну, реально, на цей раз це просто офігітельна ідея. Коротше, дивіться, беремо ваше грошове дерево і... Ні! Ніхт! Ноу! Нет! Давайте, куми, не будемо портити наші отношення вашими бізнес-ідеями, добре? Ладно. Слухайте, а може мені хоч гілочку позичити? Так, а ну руки убери, гілочку позичити. Якщо з цього дерева упаде хоч один листочок, я тебе кльопі скарблю, ти мене поняв? Так, ну що, все. Красотульки, треба постільний режим. Ми пішли. Да. Це вже, походу, серйозно. Ну? Що? А? Що? Ну, ви поговорили з Юрчиком, ні? А. Да, поговорив. Ну, що? Тільки, походу, це щось не дуже помогло. Там його так конкретно, походу, перемкнуло. Ти делаєш, акуратніше, о! Ти тільки не переживай. Це точно не твоя провина. Ну що, пішли, мабуть, я тобі покажу твою нову кімнату. Ну, в смислі, нашу нову кімнату. Ну, а останньою краплею стало то, що він цей веник до нас в ліжко уложив. Та нормально? Ти що? І такий мені,
Яриночко, ми з тобою поки поживемо в сараї, поки дерево тут із стресу виходить, ти понімаєш? Капець, ну і що ти будеш робити? Нічого. Живуть тепер удвох в сараї, із стресу виходять, синхронно. Ладно, Яринко, слухай, ну заспокойся, воно якось вирішиться. Так, да, вирішиться. Ага. Я вже не здивуюсь, якщо він то дерево з батьками піде знайомити. Щоб він мені так бісиків пускав. Бісики пускати, заігрувати, кокетничать, ухажувати. Виришся, що я таки знайшла його борги, то просто сторінка склеїлась. Да ладно. Не повіриш, але це дуже гарна новина. Якась прямо Санта-Барбара. Куди ж тебе поставити так, щоб тобі було зручніше? Так, давай сюди, напевно, да? А ну, смотри. Ні. Значить, так, треба, мабуть, ще світла додати. Ну, нормально. Так, ще вмонтую автоматичний полив. І треба, мабуть, десь динамік знайти, щоб спокійна музичка грала. Так, я скоро повернуся. І тут красиво все було. Давай. Він реально тепер живе в сараї? Ні, ну поки що да. У нього там нова сім'я. Свиня і дерево. Ну, слава Богу, вони хоч розмножуватися в такій компанії не зможуть. Дуже смішно, дід Петро. Дуже. Не вибач, але я взагалі не розумію. Чого ти переймаєшся? Зато в хаті тепер завжди чисто буде. Так, дід Петро, а вам тільки би позловтішатися. Та ладно тобі, Яриночко. Не все так погано. Зрештою, це всього лише дерево. Його якщо що... І зрубати можна. Ну що ж, дякую, дід Петро. Піду я назад, свій питомник. Да, якась нестандартна у вас Санта-Барбара. Юрчику! Юрчик! Нічого собі! Комфортні умови! Та тут лакшері all-inclusive 7 зірок, блін! З цим треба щось робити. О! Ну що, гібіскус, торба тобі! Не можу. Це не то, що ви подумали. Костей, сволоскуда! Сволоскуда. Сочетание нескольких ругательств в одном, придуманное Юрчиком в порыве гнева. Успокойся, Юрчик! Что сталося? Та він якийсь бешений! Його, походу, це дерево вкусило! Ніжай не бешений! Все чесно! Ти відрубав йому гілку, я відрубаю, тобі руку! Юрчик, заспокойся, кажу! Ти що, дійсно відрубав гілку? Представляєш? І ще на тебе стрілки переводив. Отже ж кумжиш. Ну, але ж ти йому не повірив. Я вже нікому не вірю. Ну все, красотулечка. Ми в безпеці. Кльоп. Кльопочка, ну перестань.
Ну все. Ладно, ладно. Хорошо. Це або щось з кльопою, або з деревом. За себе Юрчик би так не переживав. О, Господи, а це що за самострой? Юрчику! Юрчику! Що сталося? Представляєш? Кльопа! Що, божечко, ну що ж ти так... Що, кльопа? Що, кльопа? Відко, іде, я такого не чекав! Я такого нажав в спину! Так і що, кльопа? А що вона його жерла? Це ж було всього лиш дерево. Ага, всього лиш дерево. Вона мені, між прочим, гроші приносила. Понятно? Ну, які гроші? Ну, ти про борг в магазині? Ну. Так Віра сказала, що вона знайшла той запис. Ну, і просто сторінки в зошиті посклеювали. Ірлука, відповідь.